циклон, з ним пов'язано кілька атмосферних фронтів. І в зоні цих атмосферних фронтів спостерігається інтенсивний розвиток купчасто дощової хмарності. І як наслідок цього активна грозова діяльність. І на території нашої області тому і спостерігаються дощі різної інтенсивності, від слабких до значних, грози, які місцями супроводжуються випадінням граду або шквального поривчастого вітру. Ці такі явища дуже локальні, що ми можемо спостерігати в одному районі города, міста нашого міста, є град і гроза, сильна злива, а в іншому районі може зовсім не тільки не спостерігатися граду, але й може бути зовсім відсутні опади.